Коли лежать, витягнули лапки, то все їм хорошо. Да? Все вам хорошо? Коли сплять, все хорошо, віддільно кожен. Коли кусаються, взагалі замечательно. 700 маленьких курчат та близько тисячі дорослих. Саме стільки зростає на фермі ветеранки російсько-української війни Юлії Матвієнко. Жінка розповідає, разом з дітьми та чоловіком будували приміщення, клітки та налагоджували господарство. Це нове приміщення, тут вже зроблені клітки, а це от якраз в процесі доробляємо, підключаємо систему. Це куплялися в рулонах сітка і далі все вже робилося самостійно. Свій військовий шлях Юлія розпочала у 2015 році, будучи мамою двох дітей. Прослужила снайперкою 5 років. Однак, завагітнівши двійнятами, повернулася до цивільного життя. Тоді почала будувати першу ферму у себе на подвір'ї. З вікон і з чого тільки не будували малесенькі ці ферми, тобто ми починали там з 10, 20, 100, 200 курей. Потім якось знайомі сказали, а у нас там ферма заброшена стоїть, можливо, ти купиш. І ми погодилися, і от зараз ми в цьому приміщенні вже, де це вже не коробочки, це вже не гараж, це вже така ферма, міні-ферма. Юлія розповідає, створити ферму було їхньою з чоловіком мрією, аби робити щось разом, як було на війні, так і тут, в тилу. Втім, плани подружжя змінило повномасштабне вторгнення, адже 24 лютого удвох пішли на фронт, а дітей разом з волонтерами відправили на захід країни. Ми вдвох в окопі, і чоловік каже, ти розумієш, якщо зараз одною міною вб'є і матір, і батька, що буде з нашими дітьми, давай щось вирішувати. І я поїхала до дітей, повернула дітей в Запоріжжя, і ми потроху почали відновлювати. Курчатам, які зростають на фермі, зараз 22 дні. Загалом бройлери живуть 45 днів, каже Юлія. В них автоматична напувальна система зроблена, капельна, тобто це баки, в яких водичка, і де вони вже самі п'ють, скільки вони хочуть. Світло горить і вдень, і вночі. Ну, це бройлер, в нього задача їсти. Юлія каже, нині пташенят купує, бо вирощувати в інкубаторі часу немає. А це приміщення, де у нас малесенькі, тобто тут суточні, їм треба температура 30, це нам вже сьогодні 4-й день, от такі от у нас барбоси. 3 місяці тому Юля через Дію подала заявку на грант для ветеранів та членів їхніх сімей. І нещодавно отримала 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу. На них придбала обладнання для створення лінії гранулювання. Це комплекс, тобто це в одну ємність засипаєш зерно, воно б'ється, переїжджає само змішувач по трубі, оттуда вже воно переїжджає само теж по трубі в гранулятор і вже підходиш і там в ящик гранулятор гранули висипаються. Обладнання Юлія має отримати за тиждень, а до кінця року планує налагодити виробництво гранул. Розповідає, ферма для неї – це психологічна реабілітація. З ними розмовляєш, за ними доглядаєш, і вони не дають тобі розслабитися, вони хочуть їсти і вдень, і вночі. Яка б не була погода, яка б не була в тебе чи депресія, чи що, вони тебе піднімають, і це така дуже гарна психологічна реабілітація. Кращою, я не знаю кращою. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.